Параграф третій. Матеріальний світ і суспільство. доба винаходів і вдосконалень. Великі географічні відкриття сприяли зростанню попиту на різноманітні вироби, необхідні для освоєння нових земель. Люди почали шукати можливості збільшити обсяг виробництва товарів. У 16 столітті у Європі активізувався технічний прогрес. З'явилася велика кількість різноманітних винаходів. і Технічних удосконалень. Одним із головних напрямів технічного прогресу в Європі стало вдосконалення джерел енергії та двигунів. Ясна річ, що головний двигун давніх часів м'язова сила людини, залишався, проте було покращено інші механізми так удосконалили колесо, що надавало руху водяному млину. Завдяки цьому, в другій половині XVII століття, на млинах почали виробляти 37 кілограм борошна за годину. У 12 столітті виробляли 17 кілограм. У першій половині XVI століття в Нідерландах навчилися застосовувати у промисловості вітряки, як джерело енергії. За їхньою допомогою працювали шліфувальні пристрої бури, пилки, помпи, преси тощо. Велике значення мало вдосконалення конструкції та техніки виготовлення гвинта, важливого елемента будь-якого приладу, що передає енергію. Спочатку гвинти робили вручну, вирізаючи їх із дерева або металу. Згодом, Жак Бесон винайшов токарний верстат для нарізання циліндричних і конічних гвинтів 1568 року. Також навчилися відливати гвинти з бронзи та латуні. З'явилася можливість і вдосконалити виробничі процеси в інших галузях. У Нюрнберзі, сучасна Німеччина, близько 1550 року вперше почали використовувати друкарський гвинтовий прес. Відчутні зміни відбулися вірнично-будівній справі. Так у виробництві почали використовувати помпи для відкачування води і шахт, транспортери для підняття руди на поверхню. У шахтах створювали системи вентиляції. На міднорудних промислах Словаччина в XVI столітті вперше для доставки руди до місця переробки застосували вагонетки Їх тягли по дерев'яних рейках коні. Через деякий час цей винахід запровадили в англійських кам'яно-вугільних копальнях. Заміна ручної праці, кінською силою або механічною тягою значно збільшила продуктивність праці гірників. У ранній новий час європейці покращили технологію плавлення металів. По-перше, було внесено зміни в процес плавлення та конструкції плавельних печей. У 16 столітті у країнах Європи почали використовувати доменну піч. Завдяки цьому отримали якісний ливерний чавун. По-друге, розширили обсяги видобутку кам'яного вугілля, яке мало вищу температуру горіння порівняно з торфом і деревним вугіллям. Наміри замінити деревне вугілля кам'яним також було обумовлено стрімким зменшенням у 16 столітті лісових масивів. Використовувати кам'яне вугілля в металургії було неможливо через наявність у ньому шкідливих домішок, які погіршували якість металу. У 20-х роках 16 століття в Англії навчилися виробляти з кам'яного вугілля кокс, випалюючи з нього шкідливі домішки у спеціальних печах. Англія, яка мала великі запаси кам'яного вугілля, придатного для виробництва коксу, перетворилася на його головного виробника і постачальника. РИНКОві відносини і селянство. У XVI столітті традиційний селянський світ почав змінюватися. Селяни мали все необхідне для життя, знаряддя праці, житло, робочу худобу, але не мали своєї землі, для того, щоб отримати землю власника, сеньора селяни сплачували йому ренту: рента дохід від власності, який орендарі сплачують власникам землі за право користуватися нею протягом певного періоду. Виконували визначення ним роботи та віддавали частину продуктів свого господарства. Спочатку сеньори, щоб утримати селян у своєму господарстві, перетворювали їх на залежних людей. Проте з часом вільних земель, які можна було освоювати у Європі, майже не залишилося. Переходити селянам не було куди, і закріплення селян на землі втратило сенс. Це спонукало сеньорів повернути селянам особисту свободу. Сеньори надавали селянам додаткові наділи, дозволяли їм господарювати самостійно за умови виконання оброку та сплати грошової ренти. Деякі селяни могли викупити особисту свободу. Між селянами і сеньорами, які володіли землею, складалися нові ділові відносини. Сеньор уже вважався не захисником, якому селянин мусив коритися, але же власником землі, за оренду, якої належало регулярно сплачувати гроші. Аренда, найм майна, тимчасове користування ним за певну плату. Селяни перетворювалися на самостійних господарів, вони продавали свою продукцію на ринку, визначали, які товари матимуть попит, а які ні. Звичайно, не всі досягали успіху. Одним таланило і вони багатіли, натомість інші розорялися. Капіталізм у містах у європейських містах на початку XVI століття найбільше багатство мало купецтво. Завдяки міжнародній торгівлі, використовуючи різницю між цінами, особливо на товари, які привозили з колоній, і своє панівне становище на ринках, європейське купецтво накопичило значні капітали. Проте вкласти ці гроші в розвиток виробництва в місті було досить важко. Середньовічні цехові статути не дозволяли засновувати нові підприємства. Замість створення рівних умов для розвитку виробництва, цехові правила навпаки гальмували його. Спочатку купецтво вкладало кошти в різні банківські операції. У той час у містах Європи з'явилися біржі та банківські контори. Для зручності в розрахунках почали використовувати цінні папери, платіжні, доручення, розписки тощо. Купці і банкіри поступово перетворилися на одну з найвпливовіших сил суспільства. При цьому вони залишалися представниками непривілійованого третього стану, який на відміну від духовенства та дворян мусив сплачувати податки. Проте їхні реальна влада і значення в суспільстві стали набагато більшими. Поява мануфактур мануфактура. Виготовлення руками, велике підприємство, на якому використовувалися ручні знаряддя праці та існував поділ праці. Завдяки цьому робітники на мануфактурі виготовляли значно більше виробів, ніж у ремісничій майстерні. Поява мануфактур збільшення попиту населення Європи і колоній на різноманітні вироби стало поштовхом до появи нових великих підприємств мануфактур. Найчастіше такі підприємства виникали в ткацтві насамперед сукнарстві. Як вони створювалися? Коли збільшувався попит на сукно, підприємець, купець або цеховий майстер закуповував вовну і роздавав її на переробку ремісникам різних спеціальностей. Цим господар ставив у залежність від себе ремісників, які часто втрачаючи право власності на знаряддя виробництва, продовжували працювати на нього в себе вдома. Таке підприємство назвали росіяною мануфактурою. Найбільш ефективною формою нового підприємництва стала централізована мануфактура, коли всі виробничі операції здійснювалися в одному приміщенні найманими працівниками. Вони не були власниками знарядь праці. Підприємці їх наймали та одноосібно встановлювали обсяг роботи і винагороду, яку отримує за неї кожен працівник. На цих підприємствах переважала ручна праця. Кожен працівник завдяки максимально дрібному, до найпростіших операцій поділу праці виконував певну частину роботи. Процес виробництва та знаряддя праці постійно вдосконалювались. Завдяки цьому на централізованих мануфактурах вироблялося більше товарів, ніж на розсіяних. Проте все одно централізованих мануфактур виникало набагато менше, оскільки для їх створення підприємцю необхідно було мати більше грошей. Після появи мануфактур у суспільстві сформувалися нові соціальні верстви, наймані працівники та підприємці або буржуазія. Наймані працівники, особисто вільні робітники, які, не маючи інших засобів до існування, працювали на власника основних засобів виробництва. Буржуазія. Капіталісти, підприємці, суспільна верства, яка в період становлення капіталізму перетворилася на панівну, що володіла основними засобами виробництва та існувала за рахунок використання найманої праці. Ознаки мануфактурного виробництва. Велике виробництво, поділ праці між представниками різних спеціальностей, ручна наймана праця, зростання продуктивності, праці, зростання виробництва товарів. Працюємо з хронологією. 16 століття. Доба винаходів і вдосконалий технічний прогрес у Європі. Господарство українських земель у 16 столітті підлаштувалося до потреб європейського ринку. Саме із цим було пов'язано запровадження системи фільварків, багатопрофільних господарств, орієнтованих на потреби ринку. Це дозволяло землевласникам збільшувати кількість виробленої продукції шляхом посилення визиску селянства. У містах більшість ремісників працювали, об'єднавшись у цехи. Активно розвивалася торгівля. Через українські землі проходили торговельні шляхи із Центральної та Західної Європи на схід. Міста Львів, Кам'янець, Луцьк, Київ перетворилися на досить значні європейські центри міжнародної торгівлі.